Добре. Доброго ранку, діточки. Сьогодні в нас Доброго заняття ранку. з грамоти. І я хочу вам розповісти, де живуть звуки. Давайте послухаємо. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми можемо розмовляти? Чим ми розмовляємо? Ну ось подивіться на картинку. Що це ми бачимо? Ну, це рот чи ні? Рот, так. Що ще бачимо у роті? Язик, зуби, Так. так, піднебіння. І все це називається артикуляційний апарат. За допомогою його ми можемо вимовляти звуки. А зараз я хочу вам розповісти казочку, артикуляційну казочку, яка називається «Будиночок для язичка». Давайте уважно послухаємо. Жив був собі язичок, дуже сумний. Та й звідки було взятися веселищам, якщо в нього немає свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалося, як жити на вулиці. А там восени ішов дощ, зимою сніг та й літом дні холодні бувають. Погано було язичкові, він часто застужувався та подовгу хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок. Який? Як ви вважаєте? Де він оселився? У ротику, да? А у вас є язички? Ану, покажіть. О, які гарні язички. І де вони живуть? Де вони у вас живуть? Мотики. У Такі. ротику, правильно. Молодці, дівчатка. Зрадів язичок і вирішив привести свій новий будиночок у повний порядок. Будинок повинен бути фортецею, тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері губи, вони можуть посміхатись і в трубочку збиратись, потім знову посміхатись. А ну давайте з вами також зробимо. Посміхнемося. Посміхнулися. Ось. Посміхайся, посміхайся. Посміхнулися. Де ваша посмішка? А зараз в трубочку зберемо губки. Нібито вимовляємо у. Хлопчик випав. Ні, губки збираємо в трубочку. Випав. Нібито вимовляємо звук у. А ну давай, моя кіцюня, спробуй. У. Так, ну далі слухаємо. Другі двері зуби, грізні, вони можуть відкриватись, закриватись і навіть кусатись. А ну покажіть мені свої зубки. Є у вас? Ой, які гарненькі. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни, правда, дуже дивні. Вони могли роздуватися, як кулі. Як вони називаються? Що може роздуватися, як кулі? Щічки, да? Давайте з вами спробуємо роздути щічки. Давайте. А зараз нажимаємо на щічки, щоб був такий гарний звук. О, добре. А стеля була тверда і називалась піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Передня частина стелі піднебіння закінчується маленькими бугорками. Це альвеоли. Вони розташовані за верхніми зубами. Ззаду стеля переходила у занавіску з маленьким язичком. І коли ви буваєте у лікаря, і він вам каже, відкрий ротика і скажи «а», він дуже добре бачить цей маленький язичок. Підлога в домі теж була, але
Незвичайна, бо рухатися могла. Це щелепа. Ану, візьміть руками свою щелепу. Візьміть руками. Це низ обличчя нашого. Ось, правильно, правильно. Так, це щелепа. Давайте скажемо. Щелепа. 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 Так, добре. Щелепа. Не дивлячись на деякі незручності, Язичкові дуже подобалось його нове житло. Правда, в ньому завжди було трохи сировато, навіть спати доводилось в мокрому ліжку. Зате було тепло і затишно, а головне, не було протягів. Ось така казочка про язичок. А зараз давайте з вами згадаємо, колись я вже розповідала, що звуки можна співати. Да? Є звуки, які можна співати. І ось послухайте пісню про голосні звуки. Це пісеньки. А. Дайте поднимать. Музыки нет еще, сейчас нужно песенку поставить. Сидишь здесь? Ви чуєте пісеньки, дівчата? Ви чуєте пісню? Правильно. Тоді продовжимо далі. Існує 6 голосних звуків. Це ті самі звуки, які можна співати. Це звук А. Давайте повторимо. А, А. О, О. У, О. І, И. Ти, М. Раз. Так, а ось давайте дивимось на картинку. Тут слова, які починаються зі звука А. Що це? Я курсором показую. Апельсин. Перший звук А. Так, далі. Що це? Тут живуть риби. Акваріум. Так, а ось така грізна зубаста. Кула. Акула. Так, смачненький, солодкий. Ананас. Ананас. Червоний і веселий у нас тут Автобус. автобус. Так, всі ці слова починаються зі звука А. А ось слова, які починаються зі звука О. Давайте роздивимось. Ось все, що ми тут бачимо, що це? Як можна одним словом назвати? Курик. Ні-ні-ні, ось подивіться, всі ці речі, я обвожу їх курсором, як їх можна назвати? Одним словом. І куртка, і сукня, і сорочка. Як можна назвати одним словом? Їх можна назвати одним словом одяг. Давайте повторимо. Одяг. Так. А ось подивіться, тут багато чого. Це подарунки осені. Овощи. Овочі, правильно, молодець моя красуня.
А ось зелений, смачний Огурик. огірок. Так, а ось без чого я не можу ні побачити, нічого прочитати. Що це? Окуляри. Окуляри, так. І ось тут у нас тварина дика така. Гарний Олень. олень. Так, всі ці Олень. звуки починаються слова починаються зі звука О. А ось тут заховався звук У. Давайте роздивимось, що це. Що це за зеленюшка така, яку матусі і бабусі обов'язково кладуть у салати, у супчики. Що це? Ще раз. Петрушка. Укроп. Укроп. Який тут перший звук? Звук У. А ось хлопчик і дівчинка такі гарненькі у національному одязі. Хто це? Українець і українка. Да? А ось хто знає, як називається така зміюка? Змея. Ні, це удав. Вона Да. не вкусить, але все одно небезпечна. А ось ця гарна пташка називається удот. Отже, з якого звука починалися ці слова? Ці слова починалися зі звука У. А коли ми вимовляємо звук У, що відбувається? Що ми робимо з губками? Ми їх витягуємо куди? Вперед! Правильно показує, молодець. Так, а тут слова, які починаються зі звука І. Що це за пташка така гарна? Хто це? Индюк. Индык. Так. А ось ця квіточка, вона навесні і влітку у всіх зазвичай квітне біля будинків. Що це за квітка така? А вона називається ірис. Давайте скажемо ірис. Ирис. А ось морж, і в нього величезні такі зуби, які називаються ікла. Давайте Ікла. повторимо ікла. Так, молодці. Икла. А в цих словах заховався звук И. Що це? Хто це? Кит. Кит. І звук И де знаходиться? Хит. Звук И знаходиться всередині слова. Так, що це? Ножиці. Давайте повторимо. Ножиці. Ножницы. Ножиці. Звук И також знаходиться всередині слова. А тут що це? Корзина. Корзина. Де знаходиться звук И? Всередині. Так. А це що це таке? Чим в'яжуть? Спичкой. Ні. Так, а ну, матусі, допомагайте. Це в'язати спиці. Спиці в'язати. Пиця. Пиця, так. І також звук И заховався всередині слова. А ось слова, які починаються на звук зі звука Що це таке? Що це за машина така? Дивись. Трактор. Ні. Экскаватор. Екскаватор. Ось в неї є такий ковш, яким вона може загребати землю, пісок і інші будівельні матеріали. Екскаватор починається зі звука А ось ці люди живуть на Северного полюса. ескімоси. Ескімоси. А ось морозиво, яке полюбляють всі. Що це за морозиво? Як воно називається? Морозово. Ні, це ескімо воно називається. Так, добре. Давайте з вами, дівчатка,
і хлопчики, підведемо підсумки заняття. Про що сьогодні я вам розповідала? Про звуки, да? Ви слухали казочку. Казочку про що ви слухали? Про Язичок. язичок, так. І я вам казала, що є звуки, які можемо співати. Хто запам'ятав, що це за звуки? Ну, давайте разом зі мною повторимо. Цих звуків всього 6. І давайте їх назвемо. А, А. О, О. У, І, І. И, Ти. Е. І. Ех. Не ех, просто е. Так, і як називаються такі звуки? Хто знає? А називаються вони голосні, тому що складаються тільки з голосу. На сьогодні наше заняття закінчилося. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення! До побачення.